дивитесь новини на телеканалі S+. Вітаю! Сьогодні у випуску, які перспективи розвитку IT-технологій на Донеччині та як місцевий підліток ледь не спалив будівлю, вихваляючись перед дівчиною. Про це і не тільки у матеріалах наших кореспондентів. Другий день поспіль на Донеччині антирекорди по кількості хворих на коронавірус. Хворобу діагностували у 90 осіб, 22 у Краматорську, 16 у Маріуполі, 12 у Слов'янську, 9 у Мар'їнському районі, по 5 у Лиманській ОТГ та Вугледарі, 4 у Миколаївці, по 3 у Дружківці та Слов'янському районі, по 2 у Бахмуті, Покровську, Костянтинівці, Нікольському та Великоновосілківському районах, 1 у Бахмутському районі. Загалом на Донеччині 1942 людини хворих на COVID-19, 1107 пацієнтів одужали. Епідемія не вщухає. З початком навчального року почали хворіти діти і вчителі. Станом на цю годину 3 класи вже на самоізоляції. 2 у 15-й школі, 1 у 5-й і на черзі може бути 13-та школа. На сегодня, я так думаю, добавится класс в 13-й школе. Я еще точно не знаю, потому что эпидемиологи сейчас определяют, какие именно эпидемические мероприятия будут проводиться в 13-й школе. Но там тоже есть случаи инфицирования. Практика такова. Если учитель, либо ребенок, учащийся какого-то класса, оказывается заболевшими, то действительно контактные лица уходят на карантин. Контактные лица в случае с ребенком – это, конечно, все дети, которые занимаются в классе. Головне завдання – не допустити масових випадків захворювання, кажуть у міськраді. Мы сейчас не демонстрируем какого-то катастрофического роста, но мы не демонстрируем и снижение темпов заболеваемости. Наша задача, в общем-то, не переболеть всем одномоментно. Знаете, что бывает, когда семья болеет гриппом вся вместе. Місцева влада закликає батьків та учнів дотримуватися елементарних норм безпеки та правил гігієни. Про розвиток інноваційних процесів в регіоні та прискорення цифрового розвитку економіки говорили у Слов'янську на регіональному форумі «Наука, бізнес, інновації». Учасники та експерти обговорили перспективи цифрового розвитку регіону та смарт-проекти. Також постійно діяли платформи з надання консультацій з різних тем IT-сфери. Як це було, дивіться далі у сюжеті. У Слов'янську на монополії Крона відбувся третій регіональний форум «Наука, бізнес, інновації». До участі запрошені представники центральних та місцевих органів влади, бізнесмени, науковці та експерти IT-сфери. Донеччина посідає перше місце в Україні за обсягом реалізації інноваційної продукції промисловими підприємствами. Розвиток новітніх технологій має критичне значення для розвитку області. Впровадженню сучасних IT-технологій не просто, вибачте, для якоїсь галочки, що ми отут не відстаємо від всіх, ми підхопили цю волну, а впровадження таке, яке буде застосовано на практиці, і воно дасть змогу рухатись в ногу крок за кроком сучасно. Одним із напрямків роботи Міністерства з питань реінтеграції та питань цифрового розвитку є робота над онлайн-сервісом для внутрішньопереміщених осіб. Так, у жовтні у мобільному додатку «Дії» з'явиться електронна версія довідки для переселенця. Це спільний проєкт з Мінцифрою та Міністерством соціальної політики. Громадянам лише вони повинні отримати електронний цифровий підпис, і це буде точкою входу для державних послуг онлайн. В рамках форуму на панельних дискусіях розглядали питання перспектив інноваційного розвитку, пошуку джерел фінансування, новітніх методів управління та навчання. Я хочу поінформувати учасників форуму про ці документи державної політики, які розробляються у Міністерстві освіти і науки України. Також хочу зосередити увагу усіх учасників форуму на наявних проблемах, шляхів їх розв'язання, а також запросити до плідної співпраці. Слов'янськ вже розпочав впроваджувати технології смарт, електронний документообіг, онлайн-заяви та петиції. І це лише початок впровадження інноваційних рішень в управлінні та комфортному користуванні послугами. Наш город должен быть современным городом. И Smart City – программа, которая делает его современным. Поэтому, конечно же, хочу узнать здесь новые продукты, которые существуют. На уровне городского совета ведется такая работа. Это электронный документооборот, и это, ну, то есть работа с гражданами в электронном формате. А также сюда входит и такой компонент, как общественный транспорт. Вы увидите новые остановки появляются, они будут оборудованы тоже электронными табло. Хто, як не молодь, є рушієм в IT-сфері. Але для цього молодь потрібно мотивувати і зробити повноцінним партнером у справі створення успішного простору у регіоні. Наша мета – це розвиток нашої молоді студентської. Тому саме ми
знаходимося на цьому заході. Молоді зараз дуже цікаво, молодь форматується, новий підхід до викладання, до освіти взагалом. Завдяки новітнім технологіям проведення форуму стало можливим навіть в умовах пандемії. Експерти та учасники долучаються до основної аудиторії у Слов'янську з різних міст України та Європи. Хизувався перед подругою та ледь не знищив будівлю. Слов'янські поліцейські встановили особу неповнолітнього, який скоїв підпал майже в самісінькому центрі Слов'янська. Подробиці – в наступному сюжеті. На початку вересня в одному з центральних кварталів Слов'янська сталася пожежа. Спалахнула нова будівля, яка знаходиться поруч з водоканалом. Займання сталося на зовнішній частині стіни, тому співробітникам ДСНС вдалося зупинити полум'я і не дати йому проникнути всередину. Ймовірно, саме це врятувало всю будову від знищення. На початку вересня до поліції Слов'янська надійшло повідомлення про те, що по вулиці Свобода горить будинок. Пізніше, за записом камери відеоспостереження, встановили, що причиною події став підпал. До нього причетний хлопець з дівчиною, які проходили поруч. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Обличчя неповнолітніх на запису розібрати не вдалося, тому співробітники ювенальної превенції кілька днів встановлювали їх особи. Опитували всіх ймовірних свідків – від співробітників та відвідувачів сусіднього торгового закладу до мешканців навколишніх будинків. Згодом правоохоронці виявили, що підпал скоїв хлопець 2009 року народження, який мешкав неподалік. Як з'ясувалося, йдучи з подругою, хлопець підпалив пачку з картону та засунув її під обшивку будівлі. Після цього підлітки зайшли до супермаркету, а на зворотньому шляху зупинились подивитись, як гасять пожежу. Зараз поліцейські проводять слідчі дії та збирають матеріали для постановки хлопця на профілактичний облік. Окремо до адміністративної відповідальності будуть притягнені батьки неповнолітнього порушника. Розтрощення автівки та чималий матеріальний збиток. У Краматорську чергова дорожньо-транспортна подія. Вона трапилася 10 вересня близько 13-ї години на перехресті вулиць Остапа Вишні та Чернишевського. За даними патрульної поліції, водій ВАЗ 2103 при повороті з вулиці Остапа Вишні ліворуч не надав перевагу у русі водію ВАЗ 2106, внаслідок чого сталося зіткнення. На щастя, обійшлося без постраждалих. На водія винуватця складено адмінпротокол за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху», що призвело до ДТП. Жителька Слов'янська Марія Іванівна Мединська відсвяткувала 100-річний ювілей. Жінка пережила війну, працювала у післявоєнні роки, виховала 3 дітей, а на пенсію пішла, коли було за 70. В чому секрет довголіття та як вітали іменинницю – про це далі у сюжеті. Марія Іванівна Мединська народилася у 1920 році. Сьогодні святкує 100-річний ювілей. Від самого ранку ювіляршу вітають зі святом рідні та близькі. Не обійшов увагою таку подію і мер Слов'янська Вадим Лях. Поздравляю вас з днем рождения. Всего вам самого найлучшего. Здоров'я, в першу чергу, крепкого. Всього-всього-всього. Марія Іванівна зустрічає гостей у гарному настрої, на здоров'я не скаржиться і ділиться з міським головою секретом довголіття. Каже, все життя невтомно працювала, виховувала дітей та не скаржилася на життя. 59 років стаж. Проработала вона 59 років. 70 років вона ушла на заслуженный отдых. Она ежедневно читает Библию, все время подчеркивает, так как видно, Бог дал ей здравый ум, она все это запечатлевает и нас наставляет, чтобы мы тоже были, клонились Богу. Таких довгожителів, як Марія Іванівна, у Слов'янську небагато. У минулому році лише один, у цьому – двоє. А у наступному сторіччя святкуватимуть троє ювілярів. Міський голова Вадим Лях каже, в місті і далі діятиме програма соціальної підтримки ветеранів та довгожителів. Сім'я дружна, велика, це найголовніше, живуть всі в місті. Хочете і в сім'ї теж пожелати всього найкращого. Ну, є невеликі проблеми, зв'язані з отриманням слухового апарату. Я думаю, в найближче час це все вирішимо. Буквально на этой неделе. Уже 2 года такая введена программа, и людям такого возраста 5000 гривен выделяется еще и дополнительно. То есть в этом году мы и к дню 375-летию поздравили наших ветеранов, они получили по 5000, и также вот людей, достигших 100-летнего возраста, также им полагается с городского бюджета премия. Спасибо большое всем. Дай Боже вам всем здоровья. Дожить, конечно.
Мер Слов'янська побажав родині достатку, а іменинниці найголовнішого – здоров'я та миру. Щорічно в другу суботу вересня в Україні відзначають День фізкультури та спорту. У Слов'янську теж долучилися і провели спортивно-пізнавальний квест для учнів шкіл. Детальніше – далі. До Дня фізкультури і спорту у Слов'янську провели квест «Спортивний школярик». Різноманітні спортивні та пізнавальні локації розмістили в парку культури Шовковичний. Почали змагання з гімну та руханки. Захід сьогодні проводиться серед школярів. Участь приймають учні 5-х, 6-х, 7-х та 8-х класів. Взагалі команда складає 8 чоловік. Вони будуть приймати участь на 12 локаціях. Кожна локація має або пізнавальний, або спортивний характер. Учні з 5 по 8 клас мали пройти 12 локацій, подолати завдання спортивного та пізнавального характеру. Загалом у змаганнях взяли участь 14 шкіл з різних районів міста. Для багатьох команд це не перші подібні змагання. Дуже великий клас. Ну, я 6-й, це 7-й, це теж 5-й, ось 6-й. Це, ну, коротше, ми з 7-ї школи, ми повинні побідити. 3-й, там, де танці були, там було упражнення складновато немножко. Я 5-й клас, я перший раз. Я теж 5-й. А ти вже приймала? Так, ми вже в прошлом году їздили. Яке місто у вас було? А там було без місця. Одна з локацій цьогорічного квесту – туристична. Учасники мали подолати смугу перешкод, з якою часто стикаються справжні туристи. На цій небольшій дистанції хлопці розуміють, що, виявляється, і рівновесі треба вміти тримати, і зв'язати треба дві вірьовочки, і треба регулювати рухання свого тіла. І вже деякі підходять і говорять, а як вам записатися? Ми теж хочемо цьому навчитися. Це головне, основна наша задача на сьогодні. Ця локація була цікава багатьом учасникам квесту, адже давала змогу проявити свої здібності та навчитися новому, хоча були і складності. Сложно на вот этих камушках, можна сказати. А так було все легко. Бігала, розміналась для того, щоб хорошо пройти. У підсумку кожна школа мала подолати всі локації. По закінченню команди отримали відзнаки та подарунки. Такими були новини сьогодні. Побачимось завтра у цей же час. Залишайтесь з нами, дотримуйтесь карантину та будьте здорові!